наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі. Для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царі найгірш, а інші, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки тасуючі дні до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. «Ти все одно не візьмеш мене!» – сказала вона неохоче. «А може візьму? Ти собі затям!» – сказала вона суворо. «За мене треба платити життям! А я принесу тобі горе!» «То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати?» «Поезія, рідна сестра моя, а правда людська – наша мати!» І я її прийняла як закон. І диво велике сталося. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама. І що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.